Безшумний, нешкідливий для довкілля та потребує лише півкілометра злітної смуги. Такий гібридний літак уже незабаром може з'явитися на авіаційному ринку. Більше про повітряне ноу-хау – далі в сюжеті. Подивившись на діаграми, розрахунки та схему на цій дошці, зрозуміти можна небагато. Утім, слова «шасі», «кліренс» та «мотогондола» наводять на думку, що ці чоловіки говорять про авіацію. І справді вони – авіаконструктори американського стартапу, який нещодавно анонсував випуск новітнього гібридного літака. Він поєднає у собі класичний реактивний та електродвигун. З одного боку, ми хочемо відкрити, так би мовити, нові горизонти у цій галузі. З іншого, прагнемо удосконалити повітряний машини, адже якихось разючих змін в авіації не відбувалося вже багато років. Водночас такі літаки будуть менш шкідливими для довкілля. До речі, саме авіація протягом довгого часу не могла знайти надійний спосіб зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Лайнер, розрахований на 10-12 пасажирів, розвиватиме швидкість 550 кілометрів за годину за максимальною дальністю польоту до 1120 кілометрів. Спочатку розробники задумали його як пілотований бізнес-джет. Однак у подальшому мають намір зробити його безпілотним літальним апаратом виключно на електричній енергії. Електродвигуни набули фантастичного удосконалення із появою електричного транспорту. Якби 15 років тому ми б сказали, що електродвигун надважкий та слабкий для літака, то з появою Тесла ми зрозуміли, транспортні засоби із електричними двигунами можуть бути потужними і мобільними. Виробники заявляють, гібридні літаки будуть на 80% менш гучними. До того ж, для зльоту потребуватимуть смуги завдовжки лише 670 метрів. Для порівняння, середня довжина смуги на литовищі Бориспіль – 3,5 кілометри. Ці два фактори дозволять змінити карту розміщення литовищ та розташувати їх ближче до міста. У повітря гібридний джет підніметься уже цього року, а 2022-го вийде на масовий ринок. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер».